Ми створюємо мобільні групи в трьох пілотних містах. Це Дарницький район міста Київ, це Малиновський район міста Одеси, Сєвєродонецьк Луганської області. Наш проєкт вже функціонує 2,5 місяці, і сьогодні ми маємо нові, скажімо, мобільні групи, які будуть проходити сучасне, міжнародне тренінг та отримувати освіту для того, щоб знати, як виявляти, як протидіяти домашнього насильства. Однією з інновацій цих груп є те, що ми залучаємо досить багато жінок-поліцейських офіцерів, тому що жінки-офіцери – хороші комунікатори і можуть деескалувати конфлікт без залучення спецзасобів.